Всім знову привіт. Посудомийна машина Bosch, старенька, добра. Вона не миє, тобто не запускається мотор, не чути, щоб вода шуміла всередині. Ну, посуду якусь запхав, таку і витягнув назад. Значить, дивимося в першу чергу до серця посудомийної машини, тобто двигун наш, який качає воду і миє посуду. Тут звичайний асинхронник ще старішого типу. От три дроти підключено, тобто тут три обмотки пусковий робочі. І вже, як бачите, там мав бути з боку конденсатор пусковий, фішки, от дві, чорна і червона, висить. Я його зняв і перевірив. Не міняв я ще на посудомийках пускового конденсатора. Перевірив обмотки, вони всі цілі, якщо по-простому, вони всі мають між собою дзвонитися. Тобто вони з'єднані між собою, дві обмотки. Одна спільна точка ніби і два виводи. Поміряв ємність, він показав нанофаради. 0,074 нанофаради. Тобто він фактично десь в обриві, ну, нема конденсатора. Купив новий, не китайський, Румунія, тобто в такому пакетику. Все серйозно. Він чуть дорожче, ніж оцей китаєць. Ну, буду надіятися, що він попрацює. На них не економити ліпше, на цих конденсаторах. Ну і так довго не служать ці пускові китайські. Міряю ємність. І він показує 7,8. Ну, чуть-чуть занижений опір. Похибка тут пише плюс-мінус 5%. Ну, десь в похибку влазимо. Зараз міняю конденсатор. І я думаю, все буде працювати. Це посудомийка жужжить, крутиться, миє, шумить. Наш насос крутить. Все нормально. Можна було взяти 10 мікрофарад конденсатор. Я думаю, ємність могла бути занижена. Ну, але завишено також недобре, тому що більшість трубного обмотку йде. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтесь. Ба-ба.